ефірі програма «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Не підпал. Експерти встановили причину пожежі на Грибовицькому сміттєзвалищі. Її провели 4 фахівці Харківського інституту судових експертиз імені професора Бокаріуса. Про це повідомляє портал «Українські новини». На думку фахівців, пожежа розпочалась через самозаймання твердих побутових відходів. Також експертиза встановила, що експлуатацію полігону посадовці комунального підприємства «Збиранка» здійснювали із порушенням вимог пожежної безпеки. До слова, цієї суботи під час візиту до Львова президента Володимира Зеленського міський голова Львова і далі відстоював думку про те, що 30 травня 2016 року Грибовицьке сміттєзвалище навмисно підпалили. Нагадаємо, під час гасіння сміттєвого монстра троє рятувальників загинуло, їх накрило хвилею непотребу, четверту людину еколога ЛКП «Збиранка» так і не знайшли. Краще підгузники, ніж звільнення. Очільника Львівської митниці Левка Прокіпчука попросили піти з посади. Нагадаю, 6 липня на нараді в Ужгороді президент Володимир Зеленський закликав керівників 4 митниць звільнитися. У немилість до глави держави потрапили очільники структур Волинської, Закарпатської, Чернівецької та Львівської областей. На те, аби скласти повноваження, посадовці мали 2 дні. Відтак, уже ввечері 9 липня керівник Державної фіскальної служби України Олександр Власов звільнив з посад усіх 4. Натомість керівник Львівського підрозділу митниці, аби уникнути такого розвитку подій, пішов у декрет. Про це у ефірі програми «Народне ток-шоу» телеканалу НТА повідомив очільник громадської ради при Львівській ОДА Андрій Болюбаш. До слова, Левко Прокіпчук був на чолі Львівської митниці з 2015-го. Стартували. Від сьогодні всі вищі навчальні заклади України приймають заявки на вступ від абітурієнтів. Цьогоріч вже традиційно більшість майбутніх студентів реєструють свої документи в електронному форматі. Тож вступна кампанія минає без галасу і черг. В холах університетів можна зустріти лише тих абітурієнтів, які мають пільги, або ж тих, хто не зміг зареєструватися самостійно. Про що говорять та чому хвилюються майбутні студенти, дізнавалась наша Наталія Нечай. Я хочу стати юристом, тому що це моя мрія з самого дитинства. З дитинства захоплювалася архітектурою, будівлями, проєктуванням. Мене зацікавило, як це все працює. Хочу бути економістом, подобаються гроші. А грошей можна й не побачити, бо ж найбільше в тренді у центрі зайнятості вже котрий рік робітничі професії. Однак вступники продовжують подавати документи на спеціальності економістів та юристів. Документ, що посвідчує особу, паспорт або ID-картка з витягом, свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти, 4 фотокарточки, 3×4 і сертифікат ЗНО. Більшість заявок на вступ із цим переліком паперів приймають електронно, однак абітурієнти-пільговики до університету мають прийти особисто. Якщо вони хочуть вступати на підставі своїх пільг і використовувати цю пільгу, вони приходять до нас, ми перевіряємо цю пільгу, присвоюємо певний код і, відповідно, ці вступники подають документи в нас в паперовому вигляді зразу ж з пільгою. Цьогоріч найбільше, зазначають у приймальній комісії, дітей атовців та людей з інвалідністю. Особисто прийшли до ресурсних центрів університету й ті вступники, які хочуть пересвідчитись, чи вірно зареєструвались в електронному кабінеті. Найбільше хвилюються навіть не майбутні студенти, а їхні батьки. Дочка поступає. Таке враження, що я поступаю страшно, за неї переживаю. Наскільки ця вступна кампанія є дуже складною, щоб не наробити помилок, щоб не щось не помилитися, щоб не те щось зробити, тому ми так і вирішили сюди прийти. Зареєструвати можна 7 заявок на 4 різні спеціальності. Прийом документів триватиме до 22 липня. А вже 26-го абітурієнти дізнаються, в котрому з вишів проведуть наступні 4 роки. Наталія Нечай, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Підводний сховок у Львівському озері. Вчора ввечері правоохоронці отримали повідомлення, що у водоймі Піскові озера, що на вулиці Гординських, невідомі виявили небезпечну знахідку гранати. На місце прибули слідчі та вибухотехніки, зброю вилучили, наразі вона на експертизі. За фактом відкрили кримінальне провадження, покарання за незаконне поводження з бойовими припасами, позбавлення волі терміном до 7 років. Пакет дістали з дна озера, у ньому були корпуси від 8 гранат РГД та 3 Ф1, знайшли і 11 запалів. Корпуси були спаковані окремо, запали до них окремо, тобто вибухнути вони не могли. Вони знаходились на глибині більше 2 метрів, видно, що вже там певний час лежали, вже навіть
встигли поржавіти. 5 днів, аби змінити місце голосування. Якщо ви їдете на відпочинок у відрядження чи маєте іншу причину, але хочете виконати свій громадянський обов'язок, вам варто терміново звернутися до органів ведення реєстру виборців. 15 липня, у понеділок, останній день подання заяв. Зоряна Павлів розповідає, намір голосувати за кордоном поки мають 300 мешканців області. З кожним днем суттєво збільшується і кількість охочих змінити дільницю в межах України. Якщо порівнювати 2 липня, то таких виборців було 2000, станом на вчорашній день таких виборців було 4000, станом на сьогоднішній день таких виборців є 5700. Фахівці заспокоюють, ажіотажу як перед президентськими виборами немає, як і черг перед відділами ведення реєстру виборців. Тим паче зараз, аби змінити місце голосування, потрібен лише паспорт. Жодних документів, які підтверджують причину зміни виборчої адреси, не потрібно. Ані довідки з роботи, ані копії квитків на літак. Перед достроковими парламентськими виборами цю норму ЦВК скасувала. Черг немає, оформили мене за буквально 5 хвилин, тепер я буду голосувати в Іспанії. Якщо ви не встигли ще подати заяву, зробити це можна, окрім буднів, ще й цими вихідними. Відділи реєстру працюватимуть з 10 до 16.00. Олігарх, учасники бойових дій, співак, підприємці та місцевий парламентар. А разом виборча сімка. І один з цього переліку сяде в крісло у Верховній Раді на найближчі декілька років. Ярослав Дубневич у третій, чи хтось позбавить його мандата, уперше ставши нардепом. Вирішуватимуть 150 тисяч виборців. Ми продовжуємо розповідати вам про кандидатів-мажоритарників. Голосуйте у 120-му окрузі, тоді знайомтесь. 120-й виборчий округ охоплює Городоцький, Мостиський та частину Самбірського району. Ставити галочку мешканці цих територій будуть навпроти прізвища одного з 7 кандидатів. Більшість, 5, заручились підтримкою політсил, решта 2 – самовисуванці. І перший з них – 41-річний Андрій Галушка, активіст громадської організації «Розвиток Городоччини». Побореться за голоси і його ровесник, заступник очільника Львівської облради Володимир Гірняк. Обласного парламентаря до Верховної Ради делегує громадянська позиція. Єдина жінка, яка змагається тут за мандат – підприємиця зі Стрия Леся Голяк. Їй 43, консультантка з бухгалтерського обліку, йде на вибори за підтримки партії «Слуга народу». Зібрати максимум голосів в окрузі, як робив це двічі поспіль, знову прагне Ярослав Дубневич. Чинний нардеп від блоку Петра Порошенка балотується як самовисуванець. Йому 49, ініціатор створення Державного дорожнього фонду. Ярослав та його старший брат Богдан відомі на Львівщині. Конкуренцію йому складе співзасновник громадської ілюстраційної ради Львівщини Тарас Алейко. 46-річного волонтера підтримує партія «Голос». Він учасник Революції Гідності і боєць батальйону «Арата». Разом з побратимами знімає просвітницькі фільми та влаштовує реконструкції історичних подій. На рік молодшого кандидата делегує до парламенту Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Едуард Леонов. 2012-го був обраний нардепом за списками партії. Народився в Криму. На президентських виборах 2010-го був довіреною особою Олега Тягнебока на півострові. Вокаліст гурту «Тавро». За даними ЦВК, викладає правознавство у Національній академії керівних кадрів культури та мистецтв. Останній у бюлетені – 36-річний Роман Телюк. Учасник бойових дій, старший групи швидкого реагування, йде на вибори під знаменами аграрної партії. Хто вони номінанти на премію «Невдаха року»? Почуєте уже за мить і далі новини із соцмереж. Не каже гоп, поки не перетнув фінішну стрічку. Цей бігун втішився, що переміг, але передчасна радість зіграла з ним злий жарт. Він промчав 5 кілометрів, випередив усіх суперників та за мить до фіналу – епік фейл. Спортсмен радий, що добіг, почав веселитись, так що аж забув. Здолав не всі кола. Тим часом суперники додали швидкості і наш герой фінішував аж 10-м. Замість високого лету – високі ноти. У Швейцарії пілоти сплутали локацію, де мали виступати і прибули на фестиваль горлового співу. А чекали їх на батьківщині легенди місцевої авіації Оскара Бідера у містечку Лангебрук. Льотчики злегка промахнулись, тож показове авіашоу влаштували в сусідньому населеному пункті, здивувавши не виконавців йодлю. Речник Міноборони за помилку вибачився.
Амстердамі реставрують одну з найвідоміших картин Рембрандта «Нічну варту» 1642 року. І побачити, як це відбувається, може кожен. Хочете безпосередньо у музеї, де оновлюють полотно, майстри працюють у спеціально збудованій скляній кімнаті. Можете гуляти приміщенням і стежити за їхніми рухами крізь прозорі стіни. А хочете вдома, на дивані, не треба навіть їхати до Нідерландів. Реставрацію шедевру транслюють наживо. До речі, востаннє лагодили картину 40 років тому, коли один з відвідувачів порізав її ножем. А ми продовжуємо. Відроджують те, що вже здавалося б неможливо врятувати. Реставраторка Львівської галереї мистецтв відновлює старовинну шпалеру 16 століття. Зітканий з вовни та шовку гобелен понад 40 років експонували в Олеському замку. Настінний килим колись купив Борис Возницький. Попередній власник приніс раритет у мішку з-під картоплі. Час безжальний до таких пам'яток, тож ледь не кожен день зволікання з реставрацією міг стати критичним. Як майстрам вдається відтворити давню техніку, бачила наша Марина Пітеляк. Ткати якось скраба, там далі йдуть мушлі. Якщо його дивитися з пару метрів, можливо, там якийсь камінчик чи мушельку глядач не побачить. Ну, кому цікаво, що там валяється під ногами Поліфема? Але люди то робили, і це так само потребувало величезних зусиль. Тепер, щоб побачити зображення Одіссея і Поліфема на полотні, докладати зусиль вже доводиться Анні Сливінській. Майстриня щодня нитка за ниткою реставрує втрачені шматочки гобелена. От прокладається такий довгий стібок, штрих такий. А потім я поперечними стібочками його закріплюю. Орнамент настільки дрібний, що без лупи не обійтися. До того ж, процес тривалий. Ткач за рік міг зробити лише метр такого полотна. Тому й цінувались гобелени більше, аніж живопис. Батьківщина Олеського килима – Брюссель. Саме столиця Бельгії у 16 столітті була меккою мануфактур, де виконували замовлення для королів та європейської знаті. Дана шпалера, про яку говорили з Брюсселю, вона надзвичайно багато років експонувалася в вертикальній позиції. Тобто це навантаження на нитки йде, і просто з позиції часу вже експонат перебував на звичайно важкому стані. Шпалера велика – 3 метри на 2,30 і може стати перлиною європейського, а то й американського музеїв. В Україні такі експонати прикрашають лише 3 колекції. Поки майстриня відновила лише третину виробу, трохи більше метра. Це не є, щоб я тут зробила свою вишивку, а я можу зберегти, зафіксувати, зберегти стан пам'ятки. Тільки-но реставраторка завершить свою скрупульозну роботу, а це приблизно за 2-3 роки, ткану шпалеру знову експонуватимуть в Олеському замку. Марина Пітеляк, Антон Лакіза, програма «Очі». Тим часом, поки реставраторка відновлює західний гобелен в китайському палаці цього ж Золочівського замку, відтворюють східну традицію. Любителів ароматних напоїв запрошують на чайні церемонії. Дійство організовують вже в 3-й рік поспіль, чаювання триває 1,5 години. Реєструватись потрібно заздалегідь за номером телефону Золочівського замку. Протягом цього часу люди знайомляться, що таке чайна церемонія, що таке чай, як його споживати, які бувають види чаю, ну і, звичайно, апогеєм це є спробувати. Ви можете спробувати один той самий чай, заварений, запарений кілька разів, але з певним ритуалом, з певною температурою, все як належить. Це може вам гарантувати, що після чайної церемонії ви ніколи не будете пити чай з пакетика вранці. Я дякую вам за увагу. Це був останній матеріал випуску, а програму «Очі» дивіться вже завтра о 20:00.